Планує стати вибухотехніком і мріє врятувати чиєсь життя. Дмитро прийшов на урок змінної безпеки. Каже, ця тема йому дуже цікава. Я знаю, як працюють одні або інші боєприпаси. За допомогою цих знань я можу врятувати комусь життя. У цифровому освітньому центрі Новомосковська фахівці з протимінної безпеки познайомили малечу з вибухонебезпечними предметами, зокрема гранатами і розтяжками. Якщо її оторвати, то вона може бухнути. Розповідали діткам, як виглядають вибухонебезпечні предмети, розповідали їм про небезпечні території, яким чином вони можуть бути позначені, і також надали їм алгоритм правильної поведінки в разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Фахівці кажуть, звичні предмети, такі як телефон, ручка, іграшка та багато іншого можуть бути небезпечні, бо всередині або під ними приховано вибуховий пристрій. Навіть колода в лісі десь, яка буде перекривати вам шлях, дорогу, може бути замінована. Анастасія на урок прийшла вперше. Ділиться, інформація була корисною. Якщо мої друзі або рідні будуть кудись їхати, я можу допомогти їм дати цю інформацію. От зараз це дуже важливо. В нашій місцевості у нас немає такої небезпеки, але в інших місцевостях я вважаю, що це дуже важливо. Експерти кажуть, аби дитина правильно засвоїла інформацію, важливо подавати її відповідно до віку. Перш за все, асоціація з безпечними предметами, тобто який вибухонебезпечний предмет схожий на за розміром, за формою на звичні для них предмети. Це і кольорова гама, і розмір. Чи можемо ми торкатись? Ні! Фахівці наголошують, батьки також мають піклуватися про безпеку своїх дітей. Були такі випадки, коли саме дорослі, вони дають невірні приклади дітям, вони їх водять там в лісосмугу, вони показують, де може бути міна, вони якось намагаються їх попередити про те, що там не можна це робити, але ж своїм прикладом вони дають невірну, неправильну поведінку. Дмитро каже, знати правила поводження з небезпечними предметами важливо, адже це може врятувати життя. Якщо побачив гранату, треба подивитися місто, в якому ти стоїш, чи є там ще міни, попередити всіх, якщо хтось є, йти по своїм же слідам назад, телефонувати на номер 101. Каріна Зайналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».